Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. З початку війни Магдалинівська громада тримає аграрний та продовольчий фронт. Громада прийняла щонайменше 4500 переселенців, допомагає армії, активно волонтерить та висаджує сади перемоги. Тож, яким є життя громади під час війни, сьогодні поговоримо з її очільником Володимир Дробідько в гостях у студії. Ми вас вітаємо. Доброго. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Тож, як я вже сказала, ми знаємо, Магдалинівська громада є однією з найбільших аграрних громад на Дніпропетровщині. Як пройшли весняно-польові роботи, яка ситуація з посівною, чи не завадили тому дощі? Ну, наразі сьогодні розпочали тільки весняно-польові роботи, тому що, незважаючи на те, що календарна рання весна і плюсова температура наступила дуже рано, але вона є прохолодною і дуже вологою. І такі рясні дощі, які були в березні-квітні місяці, сьогодні нашим аграрним підприємствам, фермерським господарствам не дозволило вийти повною мірою в квітні місяці на свої поля. І весняно-польові роботи, основні такі інтенсивні по висаджуванню сільськогосподарських культур, розпочалися наприкінці квітня місяця і продовжуються зараз. Можна сказати, що на теперішній час це перша декада інтенсивних весняно-польових робіт, під час яких, в принципі, сьогодні висівається все. Хто-то досіває ячмінь, хто-то досіває навіть ярову пшеницю. Сьогодні йдуть обробітки по озимому ріпаку. Він вже сьогодні і цвіте, і ми сьогодні бачимо такі рясні, красиві жовті поля, які зливаються сьогодні з нашим небом і нагадують наш державний прапор. І безпосередньо така краса радує око. І безпосередньо йдуть сьогодні посівна кампанія серед овочевих наших культур – соняшко, кукурудзи. Так, до речі, ми знаємо, що Магдалинівська громада, підприємства є також найбільшими виробниками овочевої продукції. На що робили ставку у цьому році, що висаджували, яка ситуація? Так, дійсно, на території громади сьогодні функціонує у нас таких 4 великих овочевих господарства. Мабуть, це зв'язано все-таки в першу чергу з тим, що на території бувшого Магдалинівського району досить суттєва була зрошувальна система, а для наших умовах потрібна безпосередньо для вдалого і якісного вирощування овочевих культур, в першу чергу, це якісне зрошення. Чи це буде капельне зрошення, чи це буде дощування, але все одно, щоб це було безпосередньо зв'язано з поливом наших ґрунтів і наших овочів. Відповідно, на сьогодні наші овочеві господарства минулого року зібрали непоганий врожай, як капусти, моркви, картоплі, цибулі. Таким образом забезпечили вони сьогодні продовольчу безпеку, саме найголовніше – це Дніпропетровщини і свого краю. На сьогодні по структурі, тому що ми сьогодні спілкуємося з нашими основними агровиробниками, ми маємо слідуюче. Основна культура – це наша буде картопля, потім вирощуємо капусту, морква, цибуля – це ті, які на сьогодні основні такі сільхозпродукти іменно з овочевої групи. Пробують вирощувати і редиску, і огірок, і столовий буряк, але це вже в меншій кількості, тому що, в принципі, борщова група – це основний, сьогодні здобуток наших овочевих господарств. До речі, ціни на овочі сьогодні б'ють рекорди. На жаль. Чи будуть вони знижуватися, чи навпаки підвищуватися? Можна робити якісь прогнози, чи будемо ми з доступним борщем, і про ранні овочі? Ну, зрозуміло, що така, знаєте, цінова політика для овочевих компаній – це, в принципі, позитивна норма, да? Тому що, в принципі, ці компанії, вони створюють досить велику кількість робочих місць. І на сьогодні на досить такому господарстві, який має, там, наприклад, 300-400 гектарів там, зрошувальних земель і вирощує овочі, це як мінімум 150-200 робочих місць, які працюють на складах, на полях, потім на підготовки, на зберігання, на підготовки цієї продукції для реалізації в мережі. І тому на сьогодні для громади, для підприємства це досить непогана економіка для того, щоб можна все-таки створювати було б і підтримувати тих працівників, які працюють в них. І їх же ж основний – це земельні паї, хто їм дав в оренду, виплачувати досить достойну
орендну плату за землю. Але для звичайного... Це дорого, да, це дуже дорого. Ми це все розуміємо. На жаль, на сьогодні, от я буду казати по своїй громаді, по своїх агровиробниках, ми робили таку ставку і, в принципі, структуру розробляли наші агровиробники про те, щоб сьогодні як можна найранше зайти в сегмент ранніх овочів, тому що ми всі розуміємо прекрасно, що сьогодні Херсонська, Запорізька область знаходиться під прямими бойовими діями. Це були головні постачальники. Да, це головні були постачальники нашої сьогодні ранньої і середньої сегменту овочних культур. Тому сьогодні такі, як Миколаївська область, Одеська область, Черкащина, Дніпропетровщина, вони повинні на себе перебрати цю, як би, цей сегмент овочів повинні були. Але ж, знову ж таки, погодні умови, клімат чи не дозволяють? Звісно, на сьогодні те, що така пізня весна, і зрозуміло, якби, що наші агровиробники сьогодні, на жаль, якби, будуть боротися тільки за середній і пізній сегмент. Тому що в нашій громаді, я ж говорю, що ми тільки приступили до посіву цибулі тиждень тому назад, якби, коли повинні ми її були посіяти ще 1 квітня, а посіяли 1 травня. Тому це буде середній і пізній сегмент, який якби, вже буде забезпечувати потреби громадян трошки пізніші терміни. От знову ж таки, поки звільняємо Херсонщину, поки звільняємо Південь, чи може громада стати баштановим осередком, чи все ж робити ставку на ті нішові культури, які вирощували до війни? Сьогодні, думаю, що саме на малому бізнесі, якщо сьогодні такий середній, крупний бізнес, вони сьогодні зорієнтовані на такі борщові групи, да, найбільш об'ємні, для того, щоб забезпечити потребу наших таких великих мереж, як Сільпо, як АТБ, відповідно, якби саме малий і бізнес, вони сьогодні орієнтовані такі на нішеві культури. Хто-то займається ягідництвом, хто-то займається редиською, хто-то займається помідором, хто-то займається невеликими посівами, там цибулі, там капусти. Ну і відповідно всім баштан або гарбузи. Це також сьогодні наші агровиробники, одноосібники пробують займатися для того, щоб підвищити і в себе економічне ставлення, не тільки сіяти кукурузу, там пшеницю, там і соняшник, а все-таки максимальний доход отримати з гектара. Тому пробують на сьогодні сіяти баштанні культури, і це досить успішно виходить. Є гарні приклади, і навіть в нас в громаді, для того, щоб якби, сьогодні отримати нормальний дохід і, саме головне, забезпечити продовольчу безпеку для наших громадян, щоб вони вчасно попробували таку прекрасну ягоду, як гарбуз. Каву. Продовжуючи тему продовольчої безпеки, сади перемоги, ми знаємо, що це така всеукраїнська ініціатива, до якої долучилося чимало громад із різних регіонів. Магдалинівська громада теж не залишилася осторонь. Розкажіть, що вирощуєте, для кого і скільки, власне, комунальних земель, я так зрозумію, їх стало більше площ, так, на яких вирощуються овочі? Да, там було такі два проекти, де, в принципі, на сьогодні було таких два етапи. Перший етап – це була ініціатива для того, щоб все-таки забезпечити внутрішньо переміщених осіб і місцевих жителів насінням. І ми сьогодні співпрацювали з багатьма фондами для того, щоб вони забезпечували безкоштовним насінням і під нашу категорійність роздавали насіння людям. Другий етап – це те, що ми взяли на себе таку зону відповідальності на наших комунальних землях, саме нашими волонтерами, нашими освітянами, медиками, внутрішньо переміщеними особами, потім які з'явилися в нашому вже на території, виконавчим апаратом селищної ради, ми почали засівати комунальні землі такими ж самими овочами, як ми сіємо в себе городиною. І, в принципі, в прошлому році скажу про те, що ми отримали непоганий, позитивний, вважаю, ефект від садів перемоги. Нам вдалося забезпечити і частково наших внутрішньо переміщених осіб, і наших волонтерів, які ведуть волонтерську діяльність. І, відповідно, на сьогодні нашу медичну галузь, соціальну нашу сферу, той звичайною городиною, яка має великі ціни, якби, але на сьогодні ми все забезпечили і, в принципі, працювали в досить позитивному результаті. Хто долучається до роботи ось на цих садах перемоги? Це і підприємці, і плюс люди, так, жителі громади, я правильно розумію, які просто вирощують щось на своїх громадах, переселенці, чи отримують люди за це гроші? Ну, дивіться, в наших садах перемоги, де ми сьогодні працювали на комунальних землях, то люди просто приходили і працювали.
Така об'єднуюча ініціатива. Да. Розумієте, коли ми їх розпочали робити в минулому році, 30 квітня ми зробили першу посадку нашої картоплі, надали нам посівний матеріал наші агровиробники і техніку предоставили, ми тільки робили і садили, потім уже за нею відповідно доглядали. І ми отримали такий ефект, от аграрна громада, ми всі із сільської місцевості, всі розуміємо, що з цим робити. Але з 1 квітня, коли ми почали приймати до себе переселенців, це в основному були містяни з маленьких містечок таких, да, як от Попасне, Мар'їнка, якби люди, які приїжджали з-під тих страшних бойових дій, де їхні квартири були розрушені, вулицями, містами розрушено, да, то на сьогодні ми їх поселяли. Спочатку це був весь березень місяць, ми їх поселяли в приватному секторі, а потім почали їх переселяти вже там і в комунальних наших установах, це були наші дитячі садочки. І відповідно вони у нас проживали, ми їх забезпечили повністю харчуванням, місцем перебування. І коли там місяць пройшов, вони почали до нас звертатися, дайте нам робоче місце. Так. Але це приходили шахтарі, там працівники супермаркетів, там, ну, отакі, знаєте, містянські. Тобто у громаді немає. Да. У нас таких, на жаль, якби місць. У нас один супермаркет, який знаходиться в центральній садибі в селищі Магдалинівка. Там у нас немає таких промислових підприємств, де вони могли би працювати і проявити свою здібність. І тому ми почали їх залучати до себе в садах перемоги до роботи, щоб вони навчилися доглядати за сільськогосподарськими рослинами. Хто-то полов, хто-то збирав, хто-то іншу роботу виконував. І відповідно, от влітку вони проходили такі, треба було в 5 ранку встати, зібрати кабачки, потім їх відвести, потім їх треба переробити, було законсервувати. Вони разом з нашими співробітниками працювали разом. І хтось, можливо, для себе опановував новий фах. Так. Да. І таким питанням, якби ми їх адаптували до своїх підприємств, і вже влітку, восени вони пішли працювати на наші фермерські господарства, збираючи вже врожай там капусти, моркви там, і працюючи на наших переробних підприємствах вже в овочівників наших офіційно. Щодо медичного забезпечення, як працює лікарня, чого не вистачає от для доброї медицини в громаді? Ну, думаю, що я секрет не відкрию. В принципі, на сьогодні на території громади працює в нас і як первинна ланка медицини, це наш центр Магдалинівський, надання первинної медико-санітарної допомоги. Наша центральна лікарня, бувша районна, вона сьогодні де-юре знаходиться, власником її з'являється Магдалинівська територіальна громада. Всі ці два підприємства наші комунальні ми утримуємо за рахунок трьох громад, які бувшому Магдалинському районі, це Чернеччинська, Личківська і Магдалинівська. І за рахунок Приютського, Старостинського округу, це Чумаківська громада Дніпровського району. Вони обслуговують більше 30 тисяч населення. Відповідно, найбільша проблематика сьогодні – це все-таки кадровий потенціал. Тому що середній вік сімейного лікаря сьогодні в нас сягає 62-63 роки. І це досить суттєво. Ми сьогодні вже 2 роки підряд проводимо таку політику. Ми виділяємо там більше 20 тисяч доларів, це там 600, там 500, 650 тисяч гривень, в залежності від курсу. Ми виділяємо в бюджеті, і на цей рік у нас виділено для того, щоб купити квартиру там, чи приватний будинок тій людині, яка прийде, буде працювати. Для молодого фахівця, випускника медичного вишу, так, да, який прийде. Тому на сьогодні цю політику ведемо, але поки сьогодні це буде проблема гостро стояти ще, думаю, років 2-3 це точно, поки пройде така зміна поколінь, поки прийдуть сьогодні новиться, склад. А ще ж, напевно, і багато молодих фахівців, у тому числі з вашої громади, виїхали за кордон. Чи повертаються вони? Так, молодь повиїжджала в великі міста, на Західну Україну, за кордон. Хто-то повернувся, хто-то ще досі продовжує перебувати за кордоном. Але все одно позитивна динаміка, все-таки повернулися. Багато хто виїжджав саме з нашої громади, все-таки повернулися. Тому це вже є позитивно про те, що вірять в громаду, вірять в нашу перемогу, вірять нашим Збройним силам України. Ви сказали, що з початку війни громада прийняла близько 4500 переселенців. Скільки цих людей залишається сьогодні в громаді?
Так, дійсно, так як я говорив, ми з березня місяця почали приймати внутрішньо переміщених осіб, наших переселенців. Ми були таким хабом транзитним. Ми досить близько знаходимося до Харківської області, і це на перших хвилинах були, на перших днях війни, це були все-таки переселенці з Харківської області. І відповідно ми там 3-4-5 днів, а потім або 3-4-5 днів у нас вони відпочивали, передумували і потім переїжджали далі. У вас же є гуртожиток для переселенців? Ну, він у нас створився вже трошки пізніше. Ми зразу приймали в приватний, в нас люди відкликнулися, і ми більше, чим 1000 переселенців поселили в приватному секторі. Тобто люди віддавали свої будівлі, віддавали свої частини кімнат, літні кухні, тільки де можна було сьогодні. Так, це наше місце компактного проживання, ми так його називаємо, де нам різноманітні фонди допомагають сьогодні його облаштувати, для того, щоб там проживали сьогодні люди. І навіть облаштували он такий комп'ютерний клас за рахунок допомоги депутата міської ради. І сьогодні дітки внутрішньо переміщених осіб також можуть займатися безпосередньо в онлайн в своїх школах. Ми їх агітуємо, щоб вони переходили до Магдалинівської школи. Тому сьогодні робота така ведеться. На території громади у нас сьогодні знаходиться на постійному проживанні близько 1000 чоловік. 100 чоловік проживає сьогодні в МКП, це на комунальній власності. Вони сьогодні там проживають безкоштовно, вони себе самі обслуговують, їм створили всі умови, а комунальні послуги платить за них громада. Світло, вода, тепло сьогодні забезпечує це з місцевого бюджету Магдалинівської територіальної громади. Ми вже згадали тему школярів. Так, от як сьогодні проходить навчання офлайн чи онлайн? Скільки у вас шкіл, скільки дітей, скільки з них переселенців? Ну, стартували ми цей навчальний рік, зрозуміло, що з онлайна, тому що треба було готуватися до зимівлі. І ми всі, ніхто, я думаю, з українців не розумів, яка буде зима, що нам прийдеться пережити, як її прожити таким образом. Тому на сьогодні ми все-таки готувалися до найгірших варіантів. Пройшовши цей опалювальний сезон і переживши календарну зиму, зрозуміли, що треба щось змінювати. І завдячуючи нашим військовим і тій ситуації, яка сьогодні знаходиться Магдалинська територіальна громада, там, де є найпростіші укриття, ми пройшли повністю з висновками ДСНС, і на сьогодні більше 30% закладів, як дошкільних, там НВК наші, або ліцеї, гімназії, всі сьогодні працюють в змішаній формі навчання, де найпростішого укриття немає, на жаль, ми ще працюємо в онлайні. Ви говорите 30%, так? А які перспективи, які можливості плануєте використовувати, щоб розширювати мережу укриттів? Таке складне питання. Зараз працюємо там, де є, де можливо облаштувати ще найпростіше укриття. Ми вже при бюджеті передбачили і на чергових сесіях ще будемо додатково виділяти кошти для того, щоб новий навчальний рік все-таки розпочати. Є такі заклади, де неможливо взагалі цього зробити, тому що таких приміщень немає. І наприкінці травня місяця, ми в березні місяці виділили кошти, в одному із дошкільних закладів буде встановлено, ми купили укриття, його протестуємо, подивимося там на 60 чоловік, наших діточок, для того, щоб подивитися, наскільки це якісно зроблено. І я думаю, що все буде добре. Щоб діти все-таки сіли за парти у новому навчальному році. І ходили в дитячі садочки. Тема доріг завжди болюче. Питання, от у якому вони стані у вашій громаді, які можливості використовуєте і плануєте використовувати для їх ремонту? Я думаю, що це не тільки болюче, це було стратегічне питання, тому що тема доріг у нас тягнеться ще з 2019 року. І взагалі, по території бувшого Магдалинівського району, на сьогодні дороги знаходяться в незадовільному стані. Будемо говорити це чесно. І відповідно, на сьогодні, з 2019 року, ми приділяємо велику увагу для того, щоб все-таки їх капітально було відремонтувати.
І коли ми робили даже стратегію сьогодні Магдалинської територіальної громади, яка створена була 29-го, де-факто 28 грудня 2019 року, і відповідно в 2020 році ми розпочали писати стратегію розвитку. І коли ми робили опитування бізнесу і опитування населення звичайного, то найбільшою проблемою в громаді, зрозуміло, там був пункт номер один – це дороги загального користування. Це дороги, які з'єднують сьогодні наші населені пункти і з'єднують громаду з районним центром там, чи з обласним центром. Ці дороги на сьогодні поділяються там на три види. Відповідно, є державні дороги, є дороги місцевого значення, де балансоутримувачем є обласна державна адміністрація. Це дороги з індексом О і С. І, відповідно, комунальні дороги – це звичайні вулиці, якими сьогодні безпосередньо попікується саме громада. Найпроблемніші моменти – це те, що на сьогодні стратегічним питанням і як і громади, це і як районного нашого центру, це було сполучення саме з районним центром і з обласним центром. У нас є дві державних дороги – Т-04-13 і Т-04-14. І одна дорога основна – це вона бувша державна дорога, а потім її в 2019 році передали на баланс обласної державної адміністрації. Це дорога бувша Т-04-10, зараз вона називається О-04-04-10. Відповідно, сьогодні ці три дороги забезпечили нам нормальне, комфортне сполучення з районним центром, з обласним центром. Їх потрібно зробити в першу чергу, а потім уже шляхи вибудовувати, відповідно, вже сполучення з нашими населеними пунктами в цілому. Робота велика була зроблена в 2020-2021 році. Всі ці дороги, вони були запроєктовані, протендеровані, вже були назначені і підрядник визначений, і вже стояв завод для того, щоб уже розпочати капітальний ремонт. І вже наприкінці лютого, 15 лютого почали установку заводу, в 2022 року, але, на жаль, війна все перечеркнула. І, відповідно, на сьогодні повністю ми всі розуміємо і знаємо, що минулого року всі капітальні ремонти були заборонені. В цьому році все відновлюється, але це зовсім інші кошти, це зовсім інше по стратегії, і тому розпочинаємо все спочатку. Тому що спільно спрацюємо із тепер Агенцією відновлення України, відповідно, по дорогі Т-04-13, яка нас повинна сполучити із Губинерською громадою, і, відповідно, з районним центром, з Новомосковським, і Т-04-14, яка нас сполучує з трасою Н-31, яку строюють на Київ, і, відповідно, з Петриківкою. Це таким стратегічний такий наш об'єкт, саме де балансоутримачем є Агенція відновлення України, ми з ними співпрацюємо і надіємося, сьогодні ці дороги в проєкті, ці всі дороги в постанові Кабміна, чекаємо тільки фінансування для того, щоб продовжити там капітальний ремонт, тому що там ямковий експлуатаційний ремонт, ну просто він вже ніколи не зробиться, тому що там вже, крім капітального, там вже нічого не зробиш. А от дорога, яка сполучає нас з обласним центром, найкоротший шлях, це сьогодні О-04-04-10, протяжність її 72 кілометри, вона йде на території Підгороднинської і Магдалинівської громади саме. І ми сьогодні готові до співпраці, було безліч проведено нарад і на рівні області, і на рівні району. Тому сьогодні громада готова і до співфінансування цього ремонту, ну і відповідно до всієї співпраці для того, тільки щоб налагодити якісний проїзд для наших громадян і для нашого бізнесу, та й взагалі в цілому для всієї громади Дніпропетровщини. Небагато залишається ефірного часу. Від доріг до благоустрою. Ми знаємо, що весна – це пора благоустрою. От, власне, чи вистачає на це часу, можливостей, чи наводити лад у парках та скверах громади? Ну, часу, як завжди, не вистачає, і можливості хотілося побільше, але сьогодні в такі часи дуже багато чого не можемо зробити за рахунок обмеження видатків з місцевого бюджету, але все одно працюємо і над парками, і над благоустроєм, і на сьогодні йде ремонт, ми сьогодні в водоканалізаційному господарстві міняємо більше 10 башен в сільській місцевості, такого ніколи не було, от під час війни ми працюємо.
і приділяємо увагу водозабезпеченості, водовідведенню велику увагу. Купили новий аварійний допомога автомобіль для нашого підприємства, яке обслуговує майже там 30 населених пунктів сільської місцевості і центральну садибу. Відповідно, велике в капіталовкладення робимо в наш благоустрій, в парки, в придбання нової техніки для того, щоб обслуговувати. Висаджуємо квіти, дерева. Ну, робимо так комфортно, щоб під час війни, під час тоді, коли людині тяжко, вона виходила на вулицю, бачила, що що-то робиться, прибрано, чисто, і, значить, це все благополуччя. Значить, в Україні буде порядок, в Україні буде перемога, в Україні буде мир. Дякуємо вам за цю бесіду, бажаємо вам ще більше успішних ініціатив, а головне – підтримки людей вашої громади. Я нагадаю, Володимир Дробідько, голова Магдалинівської громади, сьогодні був гостем нашої студії. Я нагадаю, цю програму та інші авторські проєкти ви зможете переглянути у нашому YouTube. На сьогодні це все. Зустрінемося вже у п'ятницю.